Дошкільні навчальні заклади у Чернігові можуть відкрити, але це станеться не раніше травня. Про це на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій повідомив Григорій Годун, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. У зв'язку з тим, що зараз опалення відключено, садочки знаходяться, будемо говорити, в холодному стані, тому це питання переноситься на початок травня місяця. Побачимо, як буде ситуація з коронавірусом, як буде температурний режим у садиках, тоді будемо приймати рішення про відкриття дошкільних навчальних закладів. Нагадаємо, у Чернігові заборонено відвідування шкіл, дитсадків, гуртків, проведення культурних та спортивних заходів, робота кінотеатрів, відвідування басейнів, спортивно-оздоровчих закладів і всіх закладів культури. Також забороняється перебувати на вулиці без масок.